Літургія на висоті 1500 метрів. Запорізькі священики молились за мир на борту літака. У такий спосіб панотці вирішили просити Божого благословення для України. Власний чартер для богослужіння надав один із запорізьких бізнесменів. Служба в небі тривала майже 2 години. Із собою священнослужителі взяли частку животворного Христа Господнього, мощі святих, а також кілька чудотворних ікон. Після польоту голова Запорізької єпархії звернувся до всіх політиків із закликом якнайшвидше забезпечити мир та спокій в Україні.